А ще, друзі, рік назад про мене ніхто не знав. А тепер ось подивіться, присилають мені ось такі посилки, в яких знаходяться ексклюзивні речі. Так що давайте я зараз все розпакую і вам покажу. Кожен новий подарунок – це для мене якесь щастя. Давайте почнемо з маленького. Сам я ще не розпаковував, тому що я завжди люблю ось ці перші враження. Так, ну я знаю, що це таке. А це в нас, друзі, а це в нас що? А це в нас декоративна... А ну, давайте таку, опа! 7,5 кілограм, фуга декоративна. Так, це в нас кварцева для заповнення швів цегляної та кам'яної кладки. Ось така фуга. Супер крута, висока адгезія, морозостійкість, економна витрата, 7,5 кілограм. Хотів би передати всі ті емоції, тому що сам я ще не бачив і не знаю, що нам тут понакидали. Що це таке? І навіщо воно це все? Я так думаю, це для того, щоб воно там нічого не побилося. Якісь посилки з Аліекспреса чиїсь. Купа сміття. Це щоб мені було що виносити. Скільки ж зайвого картону і сміття. А тут у нас ще дві коробочки. Та у нас це бляха як матрьошка бляха. Ось це вам, друзі, якісне пакування від нової пошти. От подивіться, скільки хламу у мене тут. Напевно, всі оті пакети із Аліекспреса, що люди викинули в смітник, вони мені кинули, щоб я мав що виносити в смітник. Но сьогодні в нас не про це, а про усі коробочки, які я зараз розпакую. Це, друзі, декоративна цегла. Зроблена вона в старовинному стилі, такому старому стилі, ручної роботи. Таку, отакий, як би то сказати, ось таку цеглу, де той фокус, ви не купите і не знайдете ніде, тільки в цієї фірми. Давайте я зараз розпакую більше і покажу. Покажу, наприклад, ось такі варіанти, да? Ось дивіться, наскільки круто, да? Я просто сам в шоці. Охренеть, да, друзі? Реально настільки круто це все виглядає. Виглядає дійсно як зістарене воно часом. Ну, стильно, модно. Навіть телефон мій не витримав і сіла в нього батарея. Ви знаєте, як сказала ця компанія, яка виробляє ось цю цеглу, що в них кожна цеглина – це індивідуальна робота. Я от навіть вже декілька варіантів вийняв і перебрав, і жоден варіант не схожий. Тобто це не конвеєр такий, та як він там робить, а це суто ручна робота, де ваш дизайн буде індивідуальним. Я просто в шоці, наскільки круто вона буде виглядати, якщо навіть її ще покрити лаком. У будь-якому магазині ви точно не купите, тому що це індивідуальне замовлення, і ось ця компанія робить суто тільки такі крутезні замовлення. Не знаю, друзі, чим ще доповнити ось це відео, але хочу сказати одне, що хлопці, які виготовляють ось цю цеглу, вони точно знають, що таке лов-стиль. І як його круто передати, як передати ось ці ефекти сажі, ефекти то, що погодні умови так зіпсували ось цю цеглу. Ну, дійсно круто. Виложив я це, щоб вам просто показати, як воно буде виглядати. А як воно буде виглядати, ви вже побачите, коли я його виложу на стіну. Всі посилання на цих чудових хлопців я залишу в описі. Хто захоче, може собі придбати ось такий крутезний лофт-стиль. Да, якщо всім сподобалося, всі пальці вверх і всім пока!